Близько сотні авіарейсів скасували у Німеччині. З перебоями працюють літовища у Берліні, Мюнхені та Кельні. Усе через страйк бортпровідників. Протестують працівники 4 дочірніх компаній концерну «Люфтганза». Вимагають підвищити зарплати та пенсії і покращити умови роботи. Спершу обіцяли, що страйк триватиме півдня, утім в останній момент продовжили його до ночі. Керівництво «Люфтганза» акцію назвало незаконною.